Грошей обмаль, а ви мрієте провести вікенд в Паризькому Луврі або ж поплавати у Будапештській Сечені? Все це можна знайти в Україні. Ну і якщо квиток до купалень в Угорщині, а я там була, коштує близько 500 гривень, то у нас лише 120. Наша Надя Рогозина продовжує свою мандрівку Закарпаттям, де шлунок банушем балують, а ніжки рибним педикюром. Дивимося просто зараз. Набрид холод? Хочете на пляж, а грошей на поїздку в теплі краї не вистачає? І купальник сумує в шухляді. Одягайте його скоріше, бо вже за 10 хвилин ви точно підете пакувати валізи. Разом зі знімальною групою я проїхала 2,5 тисячі кілометрів Україною, залазила на справжній вулкан, пересікала вбрід річки. Ой, тут слизько. Ви навіть не уявляєте, з ким мені довелося цілуватися. Але я таки знайшла, де взимку запросто можна ходити в шльопанцях, пірнати скільки завгодно і не мерзнути. А головне, все це просто за смішні гроші і в Україні. О, є банош. А сьогодні моя зупинка – містечко Берегове. Місцеві термальні джерела – унікальне явище. Подібні є лише на Сахаліні, в Ісландії та у Новій Зеландії. Вода має такий трошки запах, тому що вона сірководнева, але, в принципі, він не сильний і це зовсім не заважає відпочивати. А решта 10 елементів з періодичної системи Менделєєва ще й лікують. Кремній, азот і хлориди миттєво знищують мікробів, а разом з рештою складових захищають від хвороб Альцгеймера і Паркінсона. Лікують серце, допомагають схуднути, відновлюють шкіру і допомагають краще спати. Насправді вода виходить зі скважини з температурою 53 градуси. Тому в басейн її подають поступово, щоб вона охолоджувалась до температури тіла. І плавати тут було так комфортно і гарно. Навіть за зимової температури плавати у цій воді зовсім не холодно. Хоча таких, хто побоюється, теж вистачає. Спеціально для них відкрили басейни під дахом. Ну геть, як у відомих купальнях Будапешта. Все у римському стилі. Так і відчуваю себе древньою богиною. Вода тут, як і на вулиці, плюс 35. Та хто любить помаранчі, жартуйся, тут плюс 42. Всі ці задоволення за 120 гривень з людини. Навіть дешевше, ніж вчора в Косино. Між іншим, кому набридло киснути у воді, прошу на масаж. Звичайний – нудно. Я піду на риб'ячий. Масаж рибками Гарагуфа – одна з найпопулярніших спа-процедур у Європі та США. На перший погляд видається, що рибки тебе зараз жируть. Але це не так. У них немає зубів. Тому вони дуже ніжно знімають з ніжок ороховілу шкіру. А крім того, що це дуже корисно, такий рибопедикюр коштує всього 30 гривень, в той час як у столичних салонах краси – від 150. Між іншим, кажуть, що рибки ніколи не наїдаються. Саме містечко старовинне і красиве. Якщо вам не вистачає грошей відвідати Лувр у Парижі, не сумуйте, пакуйте валізи і вперед у Берегове. Лувром тут називають ось цю будівлю. Між іншим, ще до 2001 року тут знаходився секретний завод точної механіки. А тепер це місцевий університет. Якщо придивитися, то фасад будинку і справді нагадує відомий французький музей. Реставрація фасаду та даху будівлі проведена за підтримки уряду Угорщини. Як, власне, дуже багато у Берегові відремонтовано та відновлено саме за угорські гроші, а не за українські. А прямо навпроти – церква. Ну, викопаний Нотр-Дам-де-Парі в мініатюрі, тільки жовтий. Так що гуляєш в українській глибинці, а відчуваєш себе у французькій столиці. Яка милота! Одна лише порада – міцніше тримайте тут свої гаманці. Як не поцуплять гаманця, то мінімум спробують випросити. Немає грошей з собою, немає. Поки крихітка намагалася у нас віджати кілька гривень, за цим зворушено спостерігали її батьки. Татова радість росте. Цих місцевих краще ігнорувати, а натомість піти на каток. Його відкрили прямо на центральній площі. Цікаво, що по чому? Кататись можна 45 хвилин і коштує це 50 гривень. Ну, якщо немає кобзлонів, то ще плюс 30.
Ех, я вже не встигну, бо мене чекають в одному цікавому місці. До речі, якщо у берегу домовляєтеся з кимось про зустріч, не забудьте зауважити, за яким часом, бо місцеві живуть за угорським. Ось, наприклад, у мене у телефоні 13:00, а на міському годиннику ще 12. В приватному секторі в 10 хвилинах пішки від центру знаходиться одна незвична вуличка. Називається Виноградна. З першого погляду тут прості собі будинки, а насправді майже під кожним величезний винний підвал. І я прийшла у один із них на дегустацію. Доброго дня. Добрий день. Проходьте, будь ласка. На жаль, більшість підвалів закинуто і не використовується. Під час радянської влади виноробство на Закарпатті всіляко знищувалося. Але кілька підвалів таки вдалося відновити. Він теж був завалений сміттям приблизно до такої висоти. І ви це все вигрібали? Ми це все вигрібали, вичищали. Цьому підвалу приблизно 300 років. Тепер такі, якщо і будує, то тільки Київметробуд. А тоді ж видовбали руками прямо у скелі. Тут знаходиться 6 видів вин, а ідеальні умови для їх зберігання створила сама природа. Ніякою спеціальною технікою їх не підтримують. У підвалі така вологі, що навіть пітніє камера. Нарешті найприємніше – дегустація. До слова, коштує вона всього 40 гривень. Це всі мені 6 бокалів? Словом, винний підвал – це обов'язковий пункт подорожі у Берегове, як і соляна печера. Вона тут, правда, штучна, але за властивостями така ж корисна, як і соляні шахти в Солотвині. Фішка в тому, що змелену в порох сіль розпилюють у повітря. І вдихати її корисно для легенів. А нежить її взагалі негайно зникає. Не забудьте одягнути шапочку, щоб сіль не забилася вам у волосся. І навіть уже на язику, тільки заходиш, а вже солоно. Сидіти тут треба 15-20 хвилин. Кілька сеансів і зимові шмарклі вам не страшні. Берегове – цілком самодостатнє містечко. Тут купа закладів на різний смак. Я традиційно пішла їсти закарпатську кухню. Тут виявилося свято не лише для шлунку, а й для гаманця. Наприклад, в порівнянні з київськими ціни дуже приємні. Ось борщ, наприклад, 24 гривні. Банош традиційний – 40. Рис по-закарпатськи, будь ласка, 12 гривень. А вам раджу спробувати ще бограч, теж з місцевої кухні. Це картопля і багато-багато м'яса. Готелі в Береговому такі ж недорогі, як і їжа. Тут місні номера є з спільними ліжками і окремими ліжками. 350 гривень вартість. І в вартість номера входять сніданки для двох осіб. Я вирішила заощадити і зняла за 300, про що потім, правда, пошкодувала. Тут якраз святкують чийсь ювілей. Так, мені сказали, що буде трошки чутно музику. Так, 50 гривень точно не варті безсонної ночі. До Берегова можна дістатися лише з пересадками. Зі Львова на потяг Львів-Солотвине, але тоді прибудете о 5 ранку. Зручніше – прямим потягом до Мукачевого, а звідти всього година автобусом. Квиток на автобус лише 15 гривень. Відправляється щопівгодини. За моїми підрахунками, уікенд у Береговому обійдеться не дорожче, як 800 гривень з людини. Дешево, а як же цікаво! Але і це ще не все, що я знайшла у Закарпатті. В наступному абзаці ви побачите, як я знайшла останнього буйвола, побачила, як народжуються капелюхи, годувала з рук стадо оленів і, звісно ж, купалася. Не пропустіть!